Вже кілька тижнів активно атакують Україну іранськими дронами камікадзе. І за даними Американського інституту дослідження війни, ворог ймовірно перекинув на окуповані території іранських військовослужбовців, які вчать російських солдат вправлятися з цими безпілотниками. Тож, що це за зброя і як від неї можна захиститися? Наша кореспондентка Ірина Баглай зібрала всю інформацію. Зграя дронів на заміну крилатим ракетам. У російських терористів тепер інша улюблена зброя для атак – іранські камікадзе. Ними вже другий тиждень б'ють по українських містах. Їхній рій з'являвся у небі над Одесою, Миколаєвом, Запоріжжям, Харковом і навіть Білою Церквою. І попри те, що росіяни намагаються видати їх за свої, вони їх перефарбовують, наносять свій триколор, дають свої назви і запускають, тобто це їхнє власне виробництво. Та іранське походження залізних вбивць мирного населення не приховати. Є підтверджена інформація, що Герань-2, за номенклатурою російської окупаційної армії, це фактично Шахід-136 з країн-виробник цього типу озброєння, є Ісламська Республіка Іран. Питання нині у тому, скільки ж іранських дронів на озброєнні Росії? За оцінками американської розвідки, вважається, що свого часу в Ірані було виготовлено до 200 одиниць БПЛА класу дрон камікадзе. Чи буде більше? Про масове виробництво не йдеться, бо самі ці камікадзе є копією американських дронів. А Іран – країна, яка вже десятиріччями під суворими санкціями. Проте у безпілотниках наші військові та інженери виявили начиння іноземного походження. На жаль, багато комплектуючих, які виробляють Сполучені Штати Америки, Нідерланди, Австрія, Канада та Швейцарія. Також, якщо стосовно оптики, це японська оптика фірми Sony. Тож звідки вони? А їхня поява? Залежить від контрабанди, до речі. Деякі запчастини, вони дійсно не змогли якось змінити, та без цих запчастин ці БПЛА неможливо використовувати. Деякі мікросхеми. Тому вони їх отримують виключно за контрабанду. Але контрабанда це ж не постійно працює у форматі 24/7. Кустарно вироблені вони у сотні разів дешевші за ракети. Хоча точну ціну назвати важко, експерти припускають, що Шахід-136 коштує кілька десятків тисяч доларів. Але їхня дешевизна не впливає на рівень небезпеки. Є лише одна перевага. Це саме її бойова частина. А досить серйозна бойова частина від 40 до 50 кілограмів речовини. Це така потужна дійсно зброя, але в іншому технічно та технологічно це досить примітивні дрони. Так що ж вони собою являють і на що націлені? Шахід-136 – дрон камікадзе, ще називають баражуючий боєприпас. Його призначення – долетіти до визначеної точки, координати якої введені заздалегідь, і вибухнути. Летить Шахід повільно. Долає відстань у 1000 кілометрів на висоті 5 кілометрів. Його ціль – тільки нерухомі об'єкти. Наводиться за супутниковими даними і тривалий час може залишатися у повітрі в режимі очікування. На влучність впливає відстань від цілі. Чим далі дрон, тим менш влучний удар. Це його слабке місце, а от для ППО він майже невидимий через невеликий розмір і низьку висоту польоту. Його найчастіше запускають вночі і беруть кількістю. Здатний знищити танк, але все частіше вони б'ють саме по мирних об'єктах. Мохаджер-6 – ще один іранський дрон, який вдалося приземлити нашим військовим. Він швидший та багатоцільовий, веде розвідку і завдає ударів. Несе 4 високоточних боєприпаси. Може за один виліт вразити до 4 цілей і повернутися. Тож як не стати жертвою залізного камікадзе? По-перше, прислухайтеся. Він видає себе гучним звуком, схожим на роботу мопеда або мотоцикла, і чутно його за 20 кілометрів. У небі виглядає як трикутник. Побачили? Далі дійте за алгоритмом. Озирніться. Тримайтеся подалі від адмінбудівель стратегічних і військових об'єктів АЗС. Підвали панельних будинків, під'їзди та арки цього разу не допоможуть. Вони можуть перетворитися на пастку. Тож шукайте укриття на землі, в канавах або навіть біля сходів. Лягайте, накривайте голову
руками і відкривайте широко рота. Якщо ж ви все ж таки в приміщенні, шукайте місце у кутку і ближче до виходу. І за можливості інформуйте поліцію. І найгірше, що шахіди невидимі для нашої системи ППО. За рахунок того, що ті саме БПЛА використовують GPS різних форматів та варіантів, не лише російських ГЛОНАСС, вони можуть наводитись з достатньо високою точністю наведення, тобто прилітають фактично в ту точку, на яку їх спрямовують. Через те, що вони можуть діяти на різних висотах від 60 до 4 тисяч метрів, відповідно, їх край важко вражати звичайними засобами протиповітряної оборони. Але статистика ураження дронами камікадзе невисока. 60% запущених шахідів були збиті, бо нашим військовим вдалося знайти комплексний спосіб їх нейтралізувати. От мікросхеми, електроніка. А зараз, якщо брати приклад Миколаєва, військові вже вигадали спосіб, як боротися з цими шахідами. Вони використовують чи тунгуски, чи шилки, використовують добрі прожектори. Бачать, завдяки тому, що там гучний двигун стоїть і чують, коли він летить, засікають, то просто його збивають. І це дуже ефективно, як показує практика. І цей антидронний арсенал може значно посилити західна зброя. Як то Іріс-ІТ, НАСАМСи. Універсальною військовою протидією стали б і антидрони від Ізраїлю. Країни, яка, вочевидь, мала б бути зацікавлена у знищенні іранських камікадзе. Тому що ці дрони можуть з'явитися у іранських просіях, які можуть їх використовувати проти Ізраїлю. Це може бути, наприклад, ну, ті ж самі проксі, які знаходяться в Сирії, це протистояння саме в Сирії, це також терористичні організації Палестини і так далі. Та поки Ізраїль на позиції нейтралітету, тим часом росіяни запускають іранські дрони вже з території Білорусі. 20 безпілотників були зафіксовані на аеродромі Лунінець. Ірина Баглеєва, Сергій Мінащуков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.